Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Новий випадок коронавірусу виявили на Дніпропетровщині, цього разу у мешканки Новомосковська. Карантинні обмеження, як їх дотримуються в селі Нива Трудова. Квест в умовах карантину, як його долають дніпряни, які не мають спеціальних перепусток, а значить не можуть сісти у громадський транспорт. Зникаючі види квітів та поява в наших краях тварин, яких раніше не було. Все це мотивує до перепису Червоної книги Дніпропетровщини. Про це та інше більш детально. Новий випадок коронавірусу виявили на Дніпропетровщині. Хворобу підтвердили в мешканки Новомосковська. Днями коронавірусну інфекцію теж виявили у її чоловіка. Подружжя на лікуванні у 21-й інфекційній лікарні, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В чоловіка тяжкий стан, у дружини – легкий ступінь захворювання без ускладнень. Нині в Дніпропетровській області лабораторно підтвердили вже 10 випадків COVID-19. Одужала одна людина. Станом на 2 квітня в Україні понад 800 випадків коронавірусної хвороби, 13 пацієнтів одужали. Під пильним наглядом поліція спільно з санітарними лікарями перевіряє, як дотримуються 14-денної самоізоляції мешканці Дніпра, які повернулися з-за кордону. Правоохоронці проводять роз'яснювальну роботу та попереджають про особисту відповідальність мандрівників. Зараз важливо дотримуватись правил поведінки. Це допоможе зберегти життя та здоров'я людей. Муніципальні надбавки до зарплат. Їх вперше почали отримувати соцпрацівники Дніпра. Це 500 фахівців, які нині допомагають із доставкою необхідних продуктів городянам похилого віку. Про це написав у соцмережі міський голова Борис Філатов. Загалом із початку карантину одинокі та малозабезпечені пенсіонери отримали понад 13,5 тисяч товарів першої потреби. Це продукти, медикаменти та засоби гігієни. Допомогу надають бізнесмени, волонтери, фонди та небайдужі дніпряни. Соцработники, которые обслуживают наших одиноких пожилых людей, доставляя им продуктовые наборы и товары первой необходимости, а таких 500 человек первый раз получат муниципальную надбавку к зарплате. Уважаемые соцработники, вы достойно влились в команду мэрии, и вашей работой можно гордиться. Низкий вам поклон. В Україні планують посилити карантин через поширення COVID-19. Ініціював додаткові заходи безпеки новоспечений очільник МОЗ Максим Степанов. Серед них заборонено відвідування парків, перебування в магазинах та транспорті без маски чи респіратора. Не можна переміщатися групою більш ніж з 2 осіб. Не дозволено знаходитися у громадських місцях тим, хто не досяг 16 років без супроводу дорослих. Табу на масові заходи, обов'язкова домашня ізоляція та дистанціювання осіб старше 60. З метою унеможливлення поширення коронавірусної хвороби, що передбачається? Запровадити найефективнішу комбінацію профілактичних немедикаментозних втручань, домашня ізоляція, домашній карантин та соціальне дистанціювання осіб віком старше 60 років. Обмежити відвідування парків та зон відпочинку, забезпечити зупинення громадського транспорту. Коли саме запрацюють нові обмеження по всій країні, поки невідомо. Але у Дніпрі деякі табу вже в дії. Зокрема, спеціальна комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації вже ухвалила рішення про закриття усіх парків і скверів. Відвідувати ЗАСЬ з 3 квітня. Зелені зони огороджують сигнальними стрічками. За дотриманням правил слідкуватимуть поліція та муніципальна варта. Ліця, які будуть задержані во время прогулок по парку, заплатят штраф 17 тысяч гривен. Могут осуществлять выгул собак непродолжительное время жильцы из расчета один жилец на одну собаку или одна собака на одного жильца. Я думаю, вскоре у нас появится практика проката животных, как в Италии и в Испании. Дніпропетровщина на тотальному карантині. Його правила жорсткі і непопулярні, проте мають захистити десятки тисяч людей від небезпечної хвороби. Карантинні заходи безпеки запроваджують у кожному куточку регіону. Не виключені й село Нива Трудова Апостолівського району. Як протидіють коронавірусній інфекції селяни, бачив наш В'ячеслав Куліш. Уже на в'їзді до села Нива Трудова тимчасовий блокпост. На ньому чергують поліція та громадські активісти. Зупиняють кожну автівку. Водіям проводять скринінг температури тіла. Перевіряємо
все добре, все хорошо, ніяких порушень немає, з температурою високою ніхто не заїжджав. Аби протидіяти COVID-19, у Ниві трудовій створили спеціальний штаб. Ініціатор – компанія Strong Invest, яка входить до складу агрохолдингу KSG Agro і спеціалізується на випуску та реалізації свинини. Нашими силами осуществляється контроль кожне утро за состоянием работников. Перед работой производится и термометрия, обработка дезинфицирующими средствами рук. Автобусы, доставляющие работников к месту роботи, теж постійно обрабатуються дезінфіціюючими средствами. З початком карантину підприємство забезпечує своїх робітників та їхні родини харчами і засобами індивідуального захисту. Не залишаються поза увагою пенсіонери, ветерани праці, багатодітні родини. Штабом було прийнято рішення закупить продукты питания, сформировать продуктовые наборы и сформировать наборы по защите. Дезинфектор, хозяйственное мыло, перчатки гигиенические и маски. А в харчовому наборі – олія, крупа, цукор, консерви та чай. Сформовано 1000 пакетів продуктових наборів, які із них 480 пакетів вже роздано вчора, і ще на підході продуктових наборів на 2000 пакетів. Люди вдячні за піклування. Кажуть, коронавірус на селі не пройде. Спасибо за все, ждемо, щоб кончився цей коронавірус. З такою допомогою поборемо коронавірус. Сказали карантин, значить карантин, треба, значить, сидіти вдома, нікуди. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Потягом безкоштовно. «Укрзалізниця» безоплатно підвозитиме медпрацівників службовими поїздами. Про це повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій. За його словами, попередній перелік маршрутів та кількість місць, необхідних для перевезення, розраховані на основі даних місцевих органів влади. Підстава для проїзду медиків – службове посвідчення або інший документ, який підтверджує роботу в медзакладі. Обов'язкова умова – наявність засобів індивідуального захисту. Для уточнення графіку руху потягів можна звертатися на гарячу лінію «Укрзалізниці» за номером 0800 503 111. Квест в умовах карантину. Його доводиться долати тим дніпрянам, які не мають спеціальних перепусток, а значить не можуть сісти у громадський транспорт. Однак без вихідних ситуацій не буває. Про лайфхаки, продиктовані карантином, дивіться просто зараз. У Дніпрі через карантин громадський транспорт обмежили. Більше того, до автобусів, трамваїв та тролейбусів пускають лише медиків, поліціянтів, рятувальників і працівників іншої критичної інфраструктури, та ще й за спеціальними перепустками. Наталя спецквитка немає, тож здебільшого добирається до роботи пішки. Каже, хоч і незручно, та для здоров'я корисно. З цим карантином я обязана добиратися на роботу, як можу. Тобто, це пішком, либо автостопом. Але, скоріше всього, в більшості пішком, тому що автостопом мої друзі, колеги не завжди можуть забрать меня на работу. Естественно, это доставляет некоторые неудобства, потому что, допустим, мало того, что мне нужно идти полчаса, то и больше пешком, мне нужно рано встать. То есть это, естественно, меняет мой график, мой режим дня. Хто не готовий долати кілометри шляху пішки – ще один лайфхак – таксі. Щоправда, тоді з гаманця доведеться викласти суму значно більшу, ніж у маршрутці. За комфорт та швидкість готова розкошелитися дніпрянка Юля. Звісно, добиратися стало тяжелее, общественный транспорт не варіант, потому что там только по спецпропускам, спецпропусков у нас нету, приходится пользоваться услугами такси. Накладно, конечно, но на работу как-то добираться надо, потому что не выйдешь на работу, не будет зарплаты, жить будет не на что. Поэтому платим, ездим, а что делать? Проте тих, хто готовий щодня їздити у таксі, більше не стало. Водії кажуть, працювати зараз в умовах карантину стало невигідно. Пасажиропоток намного уменьшився, тому що дуже багато підприємств закрито, дуже багато магазинів, школи. Це все дуже великий мінус. Тогда, когда до карантина утром был очень большой поток, потому что все ехали кто на работу, кто в школу, кто на учебу. Ну, а сейчас, естественно, утром сидим, ждем по 2-3 часа, может быть, вообще ничего не будет. Кому таксі не по кишені, а ходити пішки ліньки – альтернатива – велосипед. Це і для здоров'я краще, та й добиратися до роботи виходить швидше, аніж маршруткою, ділиться дніпрянин Кирило. В один прекрасний день в маршрутці не стали пускати більше 10 чоловік.
Я на это посмотрел, понял, что сегодня, вероятно, я домой не доберусь никак иначе, чем пешком. И, собственно, так я и добрался, но это заняло у меня час, мне стало очень грустно, и я понял, что пора садиться на велик, пусть даже сейчас и все-таки свежо, и прохладно. Тож карантин нам нав'язав певні правила гри. Доведеться з ними миритися. Принаймні, до 24 квітня. І чим жорстокішими будуть обмеження, тим цікавіші лайфхаки спадатимуть на думку. Дар'я Пшнична, Костянтин Кесар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Новації квітня. Здебільшого вони пов'язані з карантином. Зокрема, у квітні автоматичного перерахунку пенсій, як і в березні, не буде. З цим доведеться зачекати до травня. Проте пенсіонери, які отримують менше 5 тисяч гривень, отримують одноразову доплату розміром в 1 тисячу гривень. Таку ж доплату виплатять людям з інвалідністю. Згідно зі змінами до Податкового кодексу, український бізнес отримав низку тимчасових пільг на час карантину. До 30 квітня не буде нараховуватися плата за землю, що використовується для господарської діяльності. Підприємці звільняються від сплати єдиного соціального внеску. У цей період обмежені і штрафи за порушення податкового законодавства. Відтерміновано і застосування касових апаратів. На період карантину підприємців звільнили і від сплати оренди. Орендарі мають право не сплачувати за приміщення, яким не можуть користуватися через обставини, які від них не залежать. Саме таким форс-мажором і є карантин. По-перше, це треба проаналізувати договір оренди приміщення, який у вас є, тобто на наявність чи відсутність в ньому пунктів щодо форс-мажорних обставин, так, можливо, там передбачено порядок, строки та інші якісь обставини форс-мажорних обставин. По-друге, потрібно обов'язково письмово сповістити контрагента про наявність обставин, за яких ви не можете, не маєте доступу до приміщення. Коронавірус на це не вплине. В Україні почався другий етап медреформи. У квітні всі лікарні в Україні, які є у комунальній власності, мають перейти на нову модель фінансування. Лікарні будуть отримувати гроші не з бюджету, а напряму від Національної служби здоров'я в залежності від тих послуг, які вони надають пацієнтам. Серед безкоштовних послуг – амбулаторні обстеження і діагностика, госпіталізація, реабілітація, операції та лікування інфарктів. Заклад отримує гроші за надані медичні послуги. Це народжує здорову конкуренцію серед закладів охорони здоров'я, і ми сподіваємося, що ця конкуренція вона породить якість медичних послуг в інтересах нашого пацієнта. Будуть дуже чіткі встановлені правила між лікарем і між пацієнтом. Тобто тепер, приходячи у лікарню, ми будемо знати, що для нас безоплатно, а за що вже заплатила держава, а за що доведеться нам самим з вами заплатити. Ринок землі відкрили, мораторій зняли. Верховна Рада підтримала багатостраждальний законопроєкт 2178-10. З липня 2021 року купувати землю зможуть фізособи. В одні руки – 100 гектарів. А вже із січня 2024-го таку можливість матимуть і великі компанії – по 10 тисяч гектарів. Землі державної та комунальної власності продавати заборонили. А от допускати чи ні до ринку землі іноземців вирішили запитати на референдумі. Однозначних висновків щодо документу експерти поки не дають. Чекають, як нововведення будуть втілюватися в життя. Ще кілька місяців тому аграрії перекривали траси, блокували рух на автомагістралях, вимагали не знімати мораторій на продаж землі. Аж ось в умовах карантину депутати повернулися до цього питання. Та в ніч на 31 березня таки ухвалили законопроект 2178-10. Ринок землі відкрили, мораторій зняли. За 259 рішення прийнято. Открытие рынка земли – это давно назревший вопрос. И на сегодня сделки на рынке происходят, но они происходят, скажем, незаконным способом, различными. Вот. Другой вопрос – каким образом вот, этот закон, который принят, будет введен, каким образом будут работать регистрационные службы, будут ли использовать этот закон
для рейдерства. Сергій Касьянов очолює один з провідних агрохолдингів країни КСЖ Агро. Основна діяльність компанії – обробка землі та виробництво сільськогосподарських культур, а також виробництво свинини. Сергій Касьянов переконаний, відкриття ринку землі необхідно, а ці обмежувальні заходи, які встановили законотворці, допоможуть сформувати середній фермерський клас. Я вважаю, що це дуже правильно, о тому, що крупні гравці будуть тільки через, скажем, 4 года допущены. Вот. В основном инициативу будут иметь западные компании, которые имеют достаточные ресурсы на сегодняшний день. Я думаю, что украинские компании на сегодня имеют ограниченное количество ресурсов, им тяжело, возможно, они будут что-то, но это очень ограниченные объемы, которые не будут влиять на рынок. Пускати іноземців на український ринок землі чи ні, законотворці вирішили запитати у громадян під час референдуму. А от продаж ділянок сільгосппризначення державної та комунальної власності заборонений. Українці ж з липня наступного року зможуть купувати по 100 гектарів землі в одні руки, а от великі компанії з 24-го по 10 тисяч гектарів. Будуть існувати, значить, люди, які будуть оцінювати цю землю. І ця оцінка буде, ну, поки що тривати до 2030 року. Тобто не можна продати землю нижче тої оцінки, яка буде зроблена цією. І на сьогоднішній день вважають, що десь приблизно один гектар буде стоїти від 2 до 3 тисяч доларів. Наразі, за словами Владислава Черчилля, земля в Україні найдешевша серед країн Європи. Не дуже дорога також у Румунії, Латвії, Естонії, Болгарії. Натомість у Нідерландах один гектар коштує аж 80 тисяч євро. На мій погляд, дуже необхідно ретельно вивчити практику запровадження таких умов Канади, Ізраїлю, де взагалі ринку землі немає. А держава надає в користування значить, цю землю, і потім отримує рентну платню з цієї землі. А то, що там трапилось, наприклад, в Євросоюзі, там ринок землі існує, і дійсно земля продається, так він же існує не одну сотню років. За новим законодавством, першочергове право викупити наділи отримали нинішні орендарі. Вони можуть викупити землю з розстрочкою до 10 років за ціною нормативної грошової оцінки і без проведення земельних торгів. Щоправда, чи будуть у них для цього гроші – питання відкрите. Наразі і дрібні фермери, і великі компанії намагаються протистояти коронавірусній кризовій хвилі. Тож переваги та недоліки земельної ініціативи планують оцінити згодом. Юлія Демченко, Євген Кудинцов, Open News, телеканал «Відкритий». Збувала наркотики. У Нікополі поліція затримала 41-річну жінку, в якої вилучили 10 сліп пакетів з метамфетаміном та зо 30 сліп пакетів з марихуаною. Їхня вартість на чорному ринку – майже 18 тисяч гривень. Вилучене направили на експертизу. Раніше зловмисницю неодноразово затримували за наркотичну діяльність. Одночасно 20 машин. У Дніпрі гасили серйозну пожежу. На вулиці Маяковського зайнялася адмінбудівля виробництва. Пожежа виникла на верхньому 5-му поверсі. Вогонь знищив дерев'яну підлогу і частину актової зали. А ось на вулиці Нарвській горів одноповерховий житловий будинок. Ушкоджені дах, дерев'яні конструкції та домашнє майно. З людей ніхто не постраждав. На Дніпропетровщині розпочався сезон тиші, повідомляють в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Його проводять в період розмноження диких тварин для збереження їхньої популяції. Тиша поширюється на ліси, рекреаційні зони та водойми. У цей час заборонено все, що може потурбувати тварин – санітарна рубка лісу, стрілянина, вибухи. Період спокою триватиме до 15 червня. Зникаючі види квітів та поява в наших краях тварин, яких раніше не було – все це мотивує до перепису Червоної книги Дніпропетровщини. За останні 10 років в екосистемі області багато чого змінилося, зазначають вчені. Тож планують випустити оновлене видання. Червонокнижні сторінки гортали і наші журналісти.
Цикломен коський – рослина червонокнижна. Насолодитися його красою можна в ботанічному саду ДНУ. Та опинилася квітка тут дивним чином. Її привезли до Дніпра на продаж браконьєри з Криму. На залізничному вокзалі турбини з цикломеном помітили студенти та викликали поліцію. Квітку вилучили, відправили до ботанічного саду. Тут вона і прижилася. Таких червонокнижних рослин тут не один десяток. Якщо вже брати загальносвітовий перелік, у нас їх може бути близько 100. Тобто є ті види, які охороняються в інших країнах світу, наприклад, в тому ж Китаї, наприклад, в тій ж самій Європі, відповідно, десь в Канаді, там в Сполучених Штатах Америки. Насправді ми охороняємо не тільки ті види, які занесені в Червону книгу України, ми охороняємо також ті види, які занесені до червоного переліку всього світу. У Червоній книзі Дніпропетровської області 450 видів рослин. Серед них зникаючі, рідкісні та ті, які вже давно не зустрічаються, кажуть дослідники. Тож раз у 10 років книга потребує оновлення. Пройшло 10 років, багато види, які раніше були рідкі, які, може бути, більш-менш звичні, стали рідкими. А ті, які були рідкі, може, взагалі зникли. Це потрібно відслежувати постійно, для того, щоб підтримувати і рекомендувати їх охорону, для того, щоб підтримувати рівень біорізноманіття. Тварин у Червоній книзі регіону 425 видів, та зоологи переконані, це не остаточна цифра. Останні дослідження показують, кількість червонокнижних тварин збільшиться в півтора рази. Обновление Красной книги – это только завершающий этап исследований. На протяжении последних 2-3 десятилетий кафедра сотрудники кафедры, это 10 человек, проводили исследования по всей территории области. Это каждодневный сбор данных. Это для мелких животных установка почвенных ловушек, это для крупных животных учет визуальный. Более 20 методик только по беспозвоночным животным. На Дніпропетровщині загалом 13 тисяч видів фауни та 2 тисячі флори. З них під загрозою понад 10%. Та в центрі уваги вчених не тільки рідкісні і зникаючі види. На популяції розмаїті позначається зміни на клімату, тож на території області з'являються нові рослини і тварини. Цієї весни, після закінчення сезону полювання, відбувалася таксація, перерахунок мисливських тварин. І наші мисливці нам надали інформацію, що до нас вже прийшов з Середньої Азії таких хижак, як шакал. Раніше їх у нас не було взагалі. Червону книгу Дніпропетровської області написали у 2011 році. Наразі над її оновленням працює спеціальна робоча група, до якої увійшли науковці та вчені регіону. Олександра Філь, Денис Крикус, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Радимо вам дотримуватися правил безпеки. Прості правила рятують життя. Будьте здорові і бережіть себе. We'll be right back.